суботу, 1 червня, Покровськ приймав учасників відкритої першості Донецької області з картингу. Незмінними спонсорами покровських картингістів вже впродовж десятків років залишається громадське об'єднання воїнів-інтернаціоналістів, які служили у Афганістані. Сергій Галкін, афганець, який погиб в Афганістані, займався іменно в цій секції картинга. І от і на зібранні афганців було прийнято рішення взяти шество над цим карт-клубом і всячески чим можемо допомагати йому. Геннадій Красний отримав подяку від військового комісара за вагомий внесок у військово-патріотичне виховання молоді. За багаторічне сприяння Збройним силам України, підтримку та популяризацію дитячого спорту, активну громадську позицію. Вручаю подяку голові громадської організації. Геннадію Васильовичу. Варто зазначити, що саме покровські картингісти є організаторами цих змагань. Із зональних вони вже давно та успішно перейшли у розряд обласних спортивних баталій. Проводим мы эти соревнования уже, наверное, лет 30, как Сергей Галкин погиб, он был кружковцем, погиб в Афганистане. Участвуют 24 участника из 4 городов. Почему мало? Потому что качество трассы желает лучшего, пилотов подкидывают очень сильно, и поэтому мало участников. Да и времена тяжелые сейчас. До речі, не дивлячись на відсутність гарної траси для тренувань та переважно саморобні картинги, покровські спортсмени показали досить гарний результат на всеукраїнському чемпіонаті, який пройшов напередодні. Спочатку я, звісно, тренувався, але на першому заїзді я зайняв 4-те місце, а вже во второму заїзді я заїхав 3-те. Соревнования были очень сложные. Сначала ездили по дождю. Это было очень сложно, меня крутило. Наоборот, я не держал машину и не мог ехать нормально. Тож, звісно, наші хлопці розраховували на призові місця і на обласному чемпіонаті, як, зрештою, і інші учасники, які приїхали з різних міст регіону. Мені 6 років. Мені картинг найшвидший і найшвидший. Я приїхав із Доброполя. Я люблю картинг, тому що я дуже люблю машини. Це твій дебют? Так. Да. Ти вперше виїжджаєш на трасу? Так. Мы из города Славянска. Работаю я на железной дороге водителем. В коллективе у меня два товарища тоже работают на железной дороге. Занимаемся в свое удовольствие. Приобрели машину. Постоянно ездим к вам на соревнования. Уже третий раз. Очень народ хороший. Мероприятия проводятся отлично, на высшем уровне. Першість проходила в 9 класах, в одному з яких змагалися і ветерани картингового спорту. Усі заїзди були досить складними. Пілоти губили запчастини, а картинги від спеки відмовлялися працювати. Але найбільш витривалими виявилися покровські спортсмени. Саме вони у командному заліку зайняли перше місце. На другій сходинці п'єдесталу – Павлоград. Бронза дісталась картингістам з Добропілля.